Не виходите з дому і купуєте все через інтернет? Молодці! Утім, будьте обережні. Зараз під час карантину мережа особливо кишить шахраями. Если мы говорим про безопасность покупок в интернете, начнем с простого. Иногда это очень даже опасно, и тут есть вероятность потери как своих денег, так и своего здоровья. На шахраїв в інтернеті натрапив лікар Євгеній. На сайті з оголошеннями він замовив термометри для медичного центру, у якому працює. Нам скинули рахунок, куди треба перерахувати гроші, на картку. Ми розрахувалися і на другі два дні нам ще телефонували, казали, да-да-да, ми відправляємо. Потім якийсь день позвонили, запропонували ще знижку, може ще комусь потрібно. Ми відмовились і все, зв'язок втратився. Медичний центр залишився не лише без таких необхідних в умовах карантину термометрів, а також без оплачених наперед 7000 гривень. І такі неприємності з замовленням через інтернет у медиків не вперше. Раніше їх вже підставляли з тими ж таки термометрами. Тоді їх доставили, але вони виявились не інфрачервоними, як потрібно було, а звичайними побутовими. Продавець сказав, що повернення не підлягають, до побачення. Розмова була коротка. Нам відмовили від товару, і так відмовили від повернення і також перестали відповідати на дзвінки. Карантин триває, кількість покупок онлайн збільшується, а відповідно зростає й кількість шахраїв, каже виконавчий директор Союзу споживачів України Максим Несміянов. Це зв'язано з тим, що вони теж переходять в онлайн-торговлю і іщуть свою нішу. Потребитель тільки способствує тому, щоб їх обманували. Вони у нас довірчиві, не перевіряють документи і навіть не зустрічають лічну інформацію продавця. Шахраї в інтернеті можуть діяти по-різному. Як кинути на гроші, не приславши вам нічого, так і продати фальсифікований, підроблений чи неякісний товар. Якщо замовляєте продукти харчування, то можуть підсунути протерміновані чи зіпсовані. Якщо це техніка, це цілий ряд проблем. Що можуть продати? Підбиту техніку, отремонтовану, бушну, контрабандну, або ж ще веселіше. Ви можете взагалі товар не отримати. Ви переводите гроші комусь, куди-то і нічого взамін не отримуєте. Купувати онлайн можна і треба, мінімізуючи ризики. Головне – відрізнити справжнього продавця від шахрая. Для цього треба уважно дивитись, що і де замовляти. Самый главный и самый простой способ – это перепроверить информацию, с каком сайте вы общаетесь. Это сайт «Однодневка», когда он был создан, либо это уже проверенный ресурс. Не довіряйте сумнівним сайтам і продавцям. Перевіряйте репутацію інтернет-магазину, читайте відгуки. Особливо уважними будьте при купівлі товарів у соцмережах. Такий ринок стихійний і не регулюється жодними нормами. Тому продавці можуть дозволити собі будь-що і залишитись непокараними. Використовуйте лише перевірені інтернет-ресурси. Якщо вибираєте товари на сайтах з оголошеннями, не переходьте у месенджери, замовляйте на цьому ж сайті. Так надійніше. Вы заказали и вам принесли некачественный товар, и вы это видите сразу, необходимо от него на месте отказываться и не оплачивать. Не делайте предоплату на доставку, потому что чаще ваши деньги уйдут, и вы не получите вообще никакого товара или в лучшем случае получите некачественный. За наявності зберігайте чеки та усі дані про замовлення і оплату товару. Пам'ятайте, ви маєте право повернути куплене протягом 14 днів і отримати свої гроші назад. Якщо продавець відмовляється або й зовсім не відповідає на ваші дзвінки, звертайтесь у спеціалізовані органи. Если вас все же обманули, вы можете написать жалобу в контролирующие органы, в Держпродспоживслужбу, а также в Киберполицию для проведения внеплановых проверок на предмет обмана покупателя. Опишіть свій випадок в соцмережах, розкажіть деталі про продавця, аби вберегти інших потенційних покупців. Не втрачайте пильності, бережіть себе, залишайтесь вдома.